Напередодні сесійного засідання у Ясінянській селищній раді засідає бюджетна комісія. Сьогодні комісія зібралася з питань об'єднання лікарень, а також виділення коштів стосовно надходження ПДФО і допомога військовій частині, яка зараз знаходиться в нашій територіальній громаді. Дані питання депутати розглядатимуть уже в сесійній залі. І буде розглядатися якраз програма, яку будуть депутати затверджувати стосовно цієї частини фінансування та підтримки військової частини. Частину коштів, які надходять до місцевого бюджету, спрямують на підтримку військових, адже це наразі питання номер один у всіх громадах області. Основна проблема всіх зараз полягає в тому, що військова частина і ті люди, які опинилися, вони зараз знаходяться по школам або по якихось місцях, їх потрібно об'єднати і допомогти. Не всі, скажімо так, місця, в яких вони зупиняються, є облаштовані. При тому зараз іде зима, і треба розуміти, що є частина комунікації, яка не налаштована на таку кількість осіб. Якраз питання і полягає в тому, що потрібна підтримка цих воєнних. Грамотно розподілити кошти з бюджетом – основна місія органів місцевого самоврядування. Ці кошти і ця програма, яка є затверджена, вона якраз і полягає в тому, що надходження з ПДФО – це є надходження, які будуть щомісячні. А ці кошти можуть бути спрямовані, частина цих коштів може бути спрямована от якраз на такі програми. Сьогодні на 16-й сесії Ясінянської селищної ради депутати злагоджено попрацювали і прийняли програму підтримки військової частини.